Ми живемо в історичний період, коли добро бореться із відвертим злом. Але ми в цій справі не одні. Вже більше 20 тисяч громадян з інших країн приїжджали в Україну і допомагали нам боротися проти імперії зла. У цьому відео я зустрівся з одним із найкрутіших бійців Інтернаціонального легіону. Його дуже боїться русня, за його голову дають $50 тисяч, а кремлівська пропаганда лякає ним своїх солдат. Такому парубку одразу потрібно поставити лайк і напишіть у коментарях вашу думку. Що ви думаєте про цих іноземців, які кидають свої країни, приїжджають до нас, покидають сім'ї, спокійне життя і допомагають нам воювати проти зла? У який момент ти зрозумів, що ти ненавидиш Росію? Коли росіяни катували і вбили одного солдата. Тепер, коли я їх знищую, на пам'ять залишаю шеврони з його іменем. Це моя помста. Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, и Киев будет взят так быстро. 1,5-3 дня. 2 дня. Вони почали кричати «Київ за 3 дні». Або ми взяли те, ми взяли це, а потім я публікую відео з того регіону, а навколо мене лежить купа хороших росіян. Ей, с***ки, ви помиляєтеся. Я був у Мощуні. Проти нас стояла ВДВ, еліта російської армії. Потім наш командир робить один дзвінок. Так закінчився російський спецназ у Мощуні. Нашу будівлю у Лисичанську постійно обстрілювали. Вона загорілася. І тут до нас заходить Зеленський. Наскільки реально військовим шляхом повернути Донець, Луганськ, Крим? Ми виженемо їх зі сходу України. Нещодавно ми були у Донецькому аеропорту. Вперше за 8 років. Знаю, що ти дуже популярна людина у Грузії, а ще у тебе цікавий псевдонім – Вікінг. Вікінг у Грузії – це якось нелогічно. Зазвичай у Грузії мене називають Одінічі. Це ніби просте ім'я, але на Заході вимовити його нормально ніхто не може. Це дуже складно для них. Коли я воював у Афганістані, люди просто казали «О, та це ж Вікінг». І так почали мене називати. Думаю, це через мою зачіску і татухи. Усе своє життя я був одержимий скандинавською міфологією. Це стало справою усього мого життя. Тому так склалося, що я і став вікінгом. Але, чорт забирай, це точно краще, ніж Гімлі. А чого тебе називали Гімлі? Я маленького зросту, низький, бородатий і завжди із собою ношу сокиру. Хлопці глянули на мене і кажуть «О, Гімлі!» Що означають твої тату? Бачу, у тебе є український тризуб навіть. Так, це нове тату. Буквально нещодавно його набив. У своїй останній відпустці. У мене вся рука забита малюнками зі скандинавської міфології. Коли я лікувався після дрібного поранення, було трохи вільного часу. Я вирішив, настав час набити український тризуб. Але він у мене теж у скандинавському стилі. Із самого початку повномасштабної війни я бився за Україну. Тому вирішив, що заслужив, аби такий символ був зі мною постійно. А чому ти набив тризуб? Ти так любиш Україну? Звісно, я б'юся заради цієї країни. Тризуб не набивають просто так, бо тобі він сподобався. Його треба заслужити. Я часто на полі бою зустрічався зі смертю. Вона була поруч, і в якийсь момент я відчув – пора. Вже можна зробити це тату. Я його заслужив. Чому тобі так подобається скандинавська міфологія? До речі, дуже популярна річ в азовців. Так, це правда. Хоча я ніколи не працював із ними. Тому це не вони на мене вплинули. Це пішло ще із дитинства, як казочка на ніч. Я обожнював їх слухати перед сном. Я так любив міфологію, що ходив на окремі заняття з неї. Щоб ви зрозуміли, настільки усе серйозно. У мене був вчитель міфології. Ось ця ідея про скандинавських богів мене просто затягнула. Історії про Тора, Діра. Я пропускав усе через себе, бо я воїн, а північна міфологія – це культура війни, менталітет, який для мене близький. Я дивуюся, коли люди зі Скандинавії цього не цінують, свою культуру. Чомусь цим більше захоплюються хлопці з інших країн, такі як я. Ти воїн Інтернаціонального легіону. Розкажи про свій підрозділ. Як багато у вас людей? Які це національності? Не рахував чисельність, але думаю, іноземців, які воюють за Україну, десь 20 тисяч. Так було на початку війни. Тепер не знаю скільки. Багато людей після Ірпеня поїхали додому. Вони сказали, добре, ми зробили свою частину.
Багато поїхало, але й багато хлопців усе ще тут. Я маю на увазі людей, таких як я, які тут із березня. Я бачив людей з Південної Кореї, як Кен Роксіл, дуже популярний і відомий хлопець. Бачив людей з Колумбії, з Бразилії. Це люди з іншої півкулі. Я сказав американцям та іншим: добре, я повинен бути тут. Якщо я не буду битися тут, мені доведеться це робити у Грузії, а я не хочу цього. Тому це теж моя війна. Запитував у американців: чому ти залишаєш Техас і приїжджаєш сюди? У вас є дружини, свої справи. Він каже: ну, ми повинні боротися з цим злом. Коли Гондор просить допомоги Рохан, він допоможе. Росіяни – це маленькі орки. Ми буквально воюємо із Мордором. Ми розмовляли з грузинським легіоном і запитували їх, навіщо ви приїхали в Україну? До тебе теж саме запитання. У мене теж саме запитував репортер BBC. Йому було цікаво, яка мотивація. Усе просто. Коли хтось у біді, треба прийти на допомогу. Ми з вами на одній війні. Просто вона розтягнулася у часі. Хто наш ворог? Росія. Росія і ваш ворог. Тому ми разом. У нас хороша пам'ять. Ми не забули, як росіяни напали на Абхазію і на Самачабло. Це регіон, який росіяни називають Південною Осетією. Самачабло – це справжня назва, яку російська пропаганда хотіла знищити. Тоді було багато українців, які в 90-х прийшли і воювали з нами поруч, захищали Грузію. Я пам'ятаю момент, як тільки президент Зеленський оголосив про створення іноземного легіону, сотні наших бійців були в аеропорту. Ми чекали цього моменту. Грузини були готові їхати воювати проти імперії. Багато з нас приїхали сюди ще у 2014 році. В Україні тисячі моїх співвітчизників. Вони не лише у грузинському легіоні. Думаю, нас більшість у кожному іноземному легіоні в Україні. Нас так багато, бо це продовження нашої війни. Це шанс перемогти імперію зла. Ми не можемо це зробити в Грузії. Грузія – крихітна країна. Вона менша, ніж Київська область. Окупанти можуть дійти до Тбілісі за 3 години. В Україні є Польща, яка поруч. Вона дуже допомагає. В Грузії нема таких сусідів. Вони не дуже доброзичливо ставляться до нас. Тому для грузин це теж наша війна, як і для українців. Командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі сказав, що грузинський народ знає, хто їхній ворог, навіть на якомусь ментальному рівні. Навіть діти, які народжуються, вже розуміють, що Росія – ворог. Це у нас у крові, буквально у крові. Можеш не розповідати історію грузинській дитині, але коли вона бачить росіянина, їй одразу стає некомфортно. Через усі ті утиски і смерті. Мене дуже дратують ЗМІ, особливо західні ЗМІ, які кажуть: «О, це війна Путіна, це Путін винен». Та прокиньтеся ви, це все не про Путіна. Путін ще навіть не народився, коли Радянський Союз влаштував голодомор в Україні. Або, наприклад, коли вбили усіх, хто вмів читати та писати. Знищили усю грузинську інтелігенцію. Не було Путіна, коли Російська імперія пофарбувала грузинські церкви в білий колір. Історично стіни наших храмів були красиво розписані. Це була наша культурна спадщина. Вони прийшли і замалювали, бо так треба. Цього вже ніколи не повернути. Усі церкви пофарбували у білий колір, хоча вони мали таку саму релігію, як і ми. Отже, це не війна Путіна, це війна Росії. Цей народ імперіалістичний, це шовіністична імперія зла. Вони злі люди, вони підтримують цю війну. І тепер, коли у них є невдачі на Сході, тепер вони починають протестувати. Ніби вимагають відставки Путіна, бо були принижені. Їм було байдуже, коли трапилася трагедія в Бучі, так? Але зараз вони переживають, тому що їхня велика імперія була принижена. Ось хто вони. Це не Путін. Не Путін гвалтує людей. Це роблять росіяни. У який момент ти усвідомив, що ти ненавидиш Росію? Здається, 2008 рік. Коли Росія вдерлася у Грузію, мені було 12 років. Я пройшов ту війну, коли був дитиною. Пам'ятаю, це було жахливо. Я пам'ятаю, як вони катували Анцухелідзе, одного із грузинських солдатів. Вони довго з нього знущалися і зрештою забили до смерті. Коли я про це дізнався, то вирішив у 18 років іти до війська. Я повинен був це зробити. Анцухелідзе – це приклад того, як в сучасному світі часто не працюють законні механізми. Військового вбили, а відео з його тортурами навмисно розмістили в інтернеті. Родина закатованого сержанта ще у 2010 році подала позов проти Росії до Європейського суду з прав людини. У 2018 році була новина, що цей позов навіть не почали розглядати, а з тих пір мало що змінилося.
Поки бюрократи чухають одне місце, працює закон справедливості. Пам'ятаєте, ми робили відео про Моссад? Ось це фактично він в мініатюрі. Напишіть у коментарях, чи потрібен аналог Моссаду для подібних випадків. Після цього я відслужив 4 роки у грузинській армії. Я завжди ношу з собою один шеврон. Беру його завжди, щоб увесь світ бачив. Це шеврон, який мені дали побратими закатованого Анцухелідзе. Там вказано його ім'я. Я працюю у штурмовій групі, і в нас є своя фішка. Кожного разу, коли ми знищуємо росіян, залишаємо їм подарунок. Кладу в кишеню хорошим росіянам шеврони з його іменем. На пам'ять. Це помста за 2008 рік. За те, що вони зробили. Ім'я Анцухелідзе завжди на моїй формі. Якось я виставив фото і піднявся великий ажіотаж у Грузії. Росіяни використовували цього солдата у своїй пропаганді. Вони лякали ним, що він відрізав голови 70 російським військовополоненим. Але у це ніхто не вірить. Російська пропаганда провалилася. Я прочитав деякі статті про тебе російської пропаганди. Чому вони так тебе ненавидять? Вони бояться. Вони намагалися вбити мене вже кілька разів з того часу, як я сюди приїхав. Коли ти стаєш публічним, тебе впізнають. Виникає небезпека, хіба ні? Тому більшість людей, з якими я працюю, вони ховають свої обличчя. У мене інша історія, бо у Грузії мене і так знали завдяки моєму ютуб-каналу. Тому я не бачив сенсу ховатися. Все одно усі знали, що я в Україні. А якщо ти робиш щось у масці, то до тебе автоматично менше довіри. У Грузії є проросійська група, називається Альтінфо. Вона фактично під контролем ФСБ. У них є канали на телебаченні, інші медіа. Вони почали кричати «Київ за 3 дні!» або «Ми взяли те, ми взяли це», а потім я публікую відео з того регіону, а навколо мене лежить купа хороших росіян. Ей, с***ки, ви помиляєтеся! Інформаційна війна є надзвичайно важливою. Думаю, це те, що дозволяє Україні перемагати. Якби росіяни вигравали війну за інформацію, вони змусили б європейців повірити, що тут одні нацисти. Більше ніяких Джевелін, ані Хаймарс. Ти казав, що тебе намагаються вбити росіяни. Яким чином? $50 тисяч – це нагорода за мою голову. Це остання сума, про яку я чув. У їхніх телеграмах читаю новини, а там пишуть про мене. Нам потрібно його катувати, а потім вбити, спалити його живцем і так далі. Кожного разу, коли бачу щось подібне, виставляю відео типу «Приходь до мене, я тут, чекаю на тебе, покажи, що ти можеш». Насправді це так смішно, тому що вони дуже сміливі в інтернеті, розумієш? Диванні війська. Але коли справа доходить до битви, вони повне лайно. Чуваки, навіть Талібан готується краще, ніж ви. Російська пропаганда бреше про українців, а ще більше про іноземців, які воюють проти них. Кремль боїться, що їх буде приїздити ще більше, тому легіонерів намагаються демонізувати. Мовляв, сюди їдуть лише головорізи, і їх тут нещадно знищують. Простий приклад. Роззмі розганяють новини, що Вікінга дуже сильно поранено під Лисичанськом. Його відповідь – безцінна. Я був у Мощуні, Ірпені. Проти нас стояло ВДВ, еліта російської армії, від якої ми мали тремтіти. Але вони виявилися повним лайном. Вони не знали, що робити. Ми знищували елітні російські війська, коли вони спали. Били їх, коли вони втікали. Ми били їх всюди. Вони просто перелякано кидали свою зброю і тікали так, що гай шумів. Ей, чуваки, ви ж ніби елітні війська. Куди ви? Вони ніщо, сміття. Єдина сильна річ у російській армії – це пропаганда, яка була до війни. Наприклад, ви бачили тренування їхнього спецназу. Глянеш відео і думаєш, ого, це серйозні хлопці. Але потім на практиці ми побачили, що вони абсолютно не готові до бою, тому що у них ніколи не було війни такого масштабу. Останній раз у них була звичайна війна у Грузії. Це якраз таки й була спеціальна військова операція, тому що це тривало 5 днів. І Грузія – маленька країна. Вони мали повну перевагу в повітрі, повну технологічну перевагу. А в Україні величезні масштаби. Росія так і не зрозуміла, на кого вона напала.
Нам допомагають багато країн, і деякі з них для нас уже як рідні. На чемпіонаті світу з футболу в Катарі не буде України, але будуть наші друзі. Це Англія, Сполучені Штати, Польща. І, в принципі, ці команди будуть підтримувати багато українців. Наші друзі з Фавбет вважають, що Англія може навіть виграти цей турнір. На неї класний коефіцієнт. Я думаю так само, тому що шанси справді високі. За складом це просто космос. До речі, напишіть у коментарях, за кого будете вболівати на чемпіонаті світу ви. І шукайте закріплений коментар під цим відео. Там буде 4,5 тисячі гривень на перший депозит від Фавбет. Підтримуйте тих, хто підтримує нас. Колись ми тримали ці шарфи, бо люто бажали вашої поразки. Тримаємо їх зараз, бо щиро бажаємо вашої перемоги, як і ви нашої. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Фавбет. Ти розповідав про Мощун, що там стояла ВДВ, це елітні воїни Росії. Що можна сказати про їхню якість? У нас були ситуації, коли наш снайпер працював. От, наприклад, орки заїхали в Мощун. Наш снайпер почав стріляти. Вбив одного, а далі просто трошки завис. Росіяни не розбігалися, а ніби нічого не трапилося, стали у шеренгу і пішли вперед. Снайпер дуже повільно перезарядився, подумав, а потім зняв десь 7 чи 10 росіян. Наш снайпер був у шоці. Він дзвонить командиру і питає: «Ти впевнений, що я не стріляю по нашим хлопцям, бо вони навіть не втікають?» Є просте елементарне правило. Коли по тобі стріляють, ти швидко намагаєшся сховатися, прикритися чимось. Це ж логічно. Але вони просто йшли по прямій лінії. Ці телепні не розуміли, у яке пекло вони потрапили. Багато російських спецназівців ми знищували вночі. Насправді це смішна історія, я можу її розповісти. Ситуація була така. Вночі ми дивилися у тепловізор і помітили якийсь рух. Це було 5 березня, майже самий початок. Це був перший бій Інтернаціонального легіону. Ми бачили, як просувається піхота вночі. Якщо хтось іде вночі, то це точно спецназ. У нас ще тоді не було приладів нічного бачення. У них теж. Тому була, так би мовити, джентльменська угода – не битися вночі, бо все одно нічого не можна побачити. Але на нас хтось рухався. Тоді ми зрозуміли, що у росіян таки були прилади нічного бачення. Ми зрозуміли, що нам кінець. Зараз цей спецназ розбіжиться, почне маневрувати і все таке. А ми фактично сліпі. Нас було лише 10 людей, і в той момент ми готувалися до того, що помремо. Нас 10, українські війська далеко позаду, в окопах, а попереду ціла велетенська російська армія. У них було все, у тому числі купа артилерії. Були постійні вибухи, стрілянина не припинялася усі 5 днів. Так ось ми почали стріляти по росіянах, а спецназ, замість того, щоб розбігтися по території, взяв і табуном забіг у сусідню будівлю. Ми взагалі не зрозуміли, в чому прикол, бо це максимальний ідіотизм. Далі наш командир, дуже крутий мужик. Щоразу, коли ми чули, що поруч спецназ, всі були дуже напруженими. А він просто брав цигарку. Потім ми йому зробили шеврон з написом «Це нормально». Він просто дістає телефон і відкриває Google Maps. Знаходить будинок, куди вони забігли, і ставить геолокацію. Google дає нам точні координати. Він дзвонить артилеристам, і все. Так закінчився російський спецназ у Мощуні. Ми були здивовані, бо готувалися до іншого, до страшної і потужної армії. Але у той момент ми зрозуміли, що російські війська – це просто сміття. Вони поняття не мають, що робити на війні. А єдиною перевагою, яку вони мали, це була кількість артилерії. Зараз і цього уже стає усе менше. Ви бачили, як на східному напрямку працює Хаймарс. Росіяни програють і сильно програють. Наскільки страшно було в Мощуні? Я бачив відео з тобою, коли ти потрапив під обстріл артилерії і приліт був просто максимально близько. Смішно, правда? Я маю на увазі артилерію. Якщо чесно, вона мене не лякає. Я був у Афганістані і там такого надивився. Там були бомби, які вибухали в повітрі, і всі ці уламки, все це лайно накриває тебе. І куди ти заховаєшся?
Навіть якщо ти в окопі, воно все одно на тебе прилетить. Тому не бачу сенсу боятися і сильно окопуватися. Дехто викопує траншеї по 5 метрів. Кожного разу, коли я чув звук арти, я просто запалював цигарку і готувався до Вальгалли. Якщо смерть має тебе знайти, то вона тебе знайде. Це просто. Я не бачу особливого сенсу постійно боятися і підскакувати щоразу, коли щось вибухає. Бо це війна. Так буває. Краще я трохи заховаюся і спокійно буду робити те, що вмію найкраще. У цьому більше користі, ніж трястись у своїх черевиках і боятися якоїсь артилерії. У Мощуні були дуже важкі обстріли. Найважчі, які я коли-небудь бачив. Не думаю, що хтось бачив гірші. Гради, 152-й калібр – це усе дуже серйозно. А в останній день прилетів літак Су-25 і скинув на нас бомби. Чесно кажучи, цей момент я проспав. До того пив по 10 чашок кави на день і не спав протягом 5 діб. Повністю виснажився, зголоднів і заснув. Потім мене розбудили, прийшла черга охороняти позиції. Хлопці кажуть, там на нас авіабомбу скинули. Ого, круто! Ти звикаєш до цього, до думки, що ти все одно нічого не можеш змінити. Ти також був в Афганістані. Що ти там робив? І взагалі, яка там війна? Наскільки вона відрізняється від подій в Україні? Афганістан був курортом порівняно з Україною. Це як курорт в Одесі. Афганістан – це зовсім інше. Із самого початку ми домінували, мали повну перевагу у повітрі. У нас було краще обладнання, та усе краще. Ми билися проти хлопців у шльопанцях. Це ж зовсім інше. А тут проти нас авіація, купа іншої зброї. Звичайна війна набагато важча. Тут мені подобається те, що я знаю, хто ворог, незважаючи на те, що я не можу візуально відрізнити українця, росіянина чи білоруса. Усі слов'яни мені схожі, але тут хоча б є форма. У Афганістані нічого не зрозуміло. Ти не знаєш, хто ворог. Наприклад, ти бачиш хлопця-афганця, який працює 9 років двірником. Усе ніби добре. А наступного дня він б'є тебе ножем. Головна загроза в Афганістані була зсередини. Це були люди, які працювали з нами. Вони були поруч, а в один момент їх могло б перемкнути. Можливо, тому що їх підкупили, можливо, їх шантажували. Ти ніколи не знаєш. Я бачив солдатів-афганців, які таке витворяли. Один з них прийшов на роботу. Це був хлопець, якого ми давно знали. Він просто прийшов і ударив генерала ножем 7 разів. Тому що нібито днем раніше той генерал його образив. Він пішов додому, схопив кухонний ніж, повернувся і зарізав генерала. Такі дивні речі там періодично відбуваються. Але це і близько не порівняти з тією небезпекою, яка є в Україні. Це відкрита війна. Ти можеш бути великим воїном або чудовим оператором, дуже навченим, мотивованим і все таке, але ти можеш померти просто від артилерійського удару. Багато чого ви не контролюєте. Це найстрашніша частина цієї війни. Під час перестрілки я знаю, що роблю, можу це контролювати. Але коли ти спокійно сидиш і по тобі валить арта, ти нічого не можеш із цим зробити. Це не у ваших силах, це найжахливіше у цій відкритій війні. Але людина звикає до всього. Ти приїхав в Україну, і, в принципі, це логічне рішення. Але для чого ти був в Афганістані? Афганістан – це було більше як робота. Це була компанія, що охороняла людей, які працювали. Це був силовий захист механіків, пілотів, людей, які ремонтували літаки та вертольоти. Наприклад, треба було захистити людину, яка хоче переїхати з одного місця в інше. Часто це були високопоставлені офіцери Сполучених Штатів. Ми просто організовували безпеку. Взагалі це було весело, хоч і дуже гаряче. В цілому це був хороший досвід. У тебе були якісь небезпечні ситуації в Афганістані? По нашій базі кілька разів відкривали вогонь, але це таке. Вважаю, що в Мощуні були найгірші 5 днів мого життя. Після того я більше не розповідаю історії з Афгану. Це дитячий садок. У Мощуні було просто жахливо. Так жалюгідно. По-перше, було дуже холодно. Ніщо не підготує тебе до української зими краще, ніж просто бути українцем. Мінус 15, мінус 20 градусів, сніг, ти увесь мокрий, просто жах.
Я відчув, що я не готовий, бо уся моя амуніція була призначена для Афганістану під його кольори. А тут раптом я опинився в цьому величезному лісі. Пісок, сніг, мороз. У мене навіть не було зимового одягу. В Україні мені дали лише кашкет і сказали, що більше нічого на мої розміри немає. Я такий, добре. Я просто потерплю і буду робити те, що я повинен робити. Був момент, коли дійсно думав, що помру від переохолодження чи застуди у перші кілька днів. Була неймовірна мерзлота. Це просто жахливо. Що мені подобається в українських військових, що вони вміють адаптуватися. А ще вони бачать свої помилки. Так, ми відправили туди хлопців без зимового одягу. Наступна партія, яка прийде, буде їхня. Тож хтось там із логістики такий, добре, ми налажали один раз, але давайте це виправимо. Порівняй, будь ласка, армії НАТО, українську та російську. У чому принципова різниця? Незважаючи на те, що в НАТО є свої стандарти, в різних країнах вони дещо відрізняються. У кожної країни своя тактика, різні команди. Синхронізація – це була одна з найбільших проблем нашого легіону. Якщо у вас є двоє британців, двоє американців, двоє грузинів і ще двоє із Литви, то вони всі мають різну підготовку і тактику. Отже, ми повинні були ще тренуватися разом, щоб довести усе до автоматизму. НАТО має величезну технологічну перевагу порівняно з Україною, Росією та над усіма пострадянськими країнами. У НАТО величезна перевага у технологіях і забезпеченні. Кожен солдат в армії США має лазерний приціл чи якусь класну оптику. Не треба дивитися у старий залізний приціл. Ще один плюс – це дрони. 10 років тому не було ні протоколів, ні правил стосовно дронів. Ніхто нічого не вчив і не знав, як їх використовувати. Тепер у кожного є безпілотний літальний апарат. Я бачу, що після цієї війни НАТО та інші країни будуть переписувати свою військову доктрину і стратегію. Усе змінять і напишуть з нуля, щоб врахувати ці нові засоби ведення війни. От, наприклад, Starlink. Це ж не військовий предмет, правильно? Це просто супутниковий інтернет від Ілона Маска. Але це повністю змінило лінію фронту, тому що ми мали інтернет усюди. До того, як Starlink прийшов сюди, ми мали серйозні проблеми зі зв'язком, оскільки росіяни мали дійсно хороші засоби глушіння. Ми йдемо на завдання, а у нас немає комунікацій, немає обчислень. Тепер на кожній позиції на лінії фронту є Starlink. Отже, якщо радіо не працює, ми можемо надіслати повідомлення до штабу у сусіднє командування за сигналом, і вони можуть зробити усе, що завгодно. У нас є швидкий зв'язок, який миттєво передає сигнал. А як стосовно російських комунікацій, який зв'язок вони мають? У нас є одна важлива перевага. Коли ми говоримо по радіо, то обираємо людей, які говорять іншими мовами. Ви можете говорити грузинською, можете французькою, тому що у нас було 4 франкомовних хлопці і 4 радіостанції. Тож ми просто дали їм радіо. Які шанси, що росіяни, які прослухають це повідомлення, хоч щось зрозуміють? Яка ймовірність, що у них є людина, яка володіє французькою? Капрал, який навчався у Франції? Я дуже сумніваюся. В нас у інтернаціональному легіоні є люди з маленьких регіонів Грузії. У них свій діалект, його важко зрозуміти. Вони не можуть зламати наш шифр, бо це зовсім інша мова. Ви вже чули, як знання мови може допомогти навіть на полі бою, а вам з вивченням англійської зможе допомогти EnglishDom – найбільша онлайн-школа з вивчення англійської в Україні. Там навчаються 50 тисяч активних студентів і працюють більше, ніж 900 викладачів. EnglishDom надихає на вивчення англійської, головне, що це можна робити у будь-якій точці світу, там, де вам комфортно, навчання по відеозв'язку. Все, що вам потрібно, це ноутбук або смартфон і звичайний інтернет. В EnglishDom вам підбирають викладача, який буде найкраще підходити вам, а куратор буде стежити, який же у вас прогрес. Зараз, як багато з вас, немає можливості покидати країну, і англійська мова, вона дуже сильно забувається без практики. Тому ось ці онлайн-уроки – це живе спілкування, це сучасні формати, які дозволяють вам бути в тонусі. Це не якесь зубріння, як в школі, яке вам ніколи не знадобиться. В описі до відео для вас залишаю промокод PRESSING15, вводьте його та отримайте знижку 15% в EnglishDom. Переходьте за посиланням та записуйтесь на безкоштовний пробний урок. Також є швидкий тест, який визначить ваш рівень англійської.
А в чому феномен грузинів? Ви знаєте багато мов. Ви знаєте російську, англійську, французьку. Як ви це робите? Російську та англійську ми вивчаємо у школі. Англійську вивчив у військовій академії. Я хотів вивчати ще одну мову – французьку. В академії мені сказали: добре, знайди 5 людей, які теж хочуть її вивчати, і ми дамо вам вчителя. Я знайшов 5 людей, і нам дали вчителя французької мови. Так ми вивчили французьку. В інтернаціональному легіоні є люди, які знають тільки французьку. Українські командири їх не розуміють, тому я часто допомагаю із перекладом. Перед інтерв'ю ми говорили з тобою про сміливість у бою. І ти сказав, що люди з Європи не такі хоробрі, як, скажімо, українці. Росіяни також бояться воювати чесно. У чому феномен української і грузинської сміливості? Дивись, є цикл суспільства. Важкі часи створюють сильних чоловіків, як зараз. В Україні зараз важкі часи, тому є сильні чоловіки. Сильні чоловіки створюють хороші часи, а хороші часи створюють слабких чоловіків. І слабкі чоловіки створюють важкі часи. Це цикл. Після розпаду Радянського Союзу європейські країни не мали жодних погроз. Вони не мали такої загрози, яким був раніше Радянський Союз. Тому вони стали м'якими. Європа дуже м'яка, і вона не бачить реальності. А реальність така, що під боком є Росія, Китай, Іран. Навколо тирани, диктатори, погані люди. Війна не за горами. Може, її не буде сьогодні, але вона буде завтра. Наприклад, я знав, що почнеться війна. Ви, хлопці, знали, що війна почнеться. Але якби ви запитали президента Франції Макрона, він би в це не повірив. Хто веде війни в Європі у 2022 році? Європейці втратили розуміння війни, тому що живуть легким життям. Вони захищені Сполученими Штатами. Вони кажуть: нам не треба тренуватися, нам більше не потрібно бути сильними. Захід став дуже лагідним і ніжним. Але зараз Німеччина прокинулася. Вони вливають 300 мільярдів на реорганізацію свого війська, збільшення їх армії. Ця війна показала Європі, що вона теж у небезпеці. Це може статися будь-коли. Захід прокидається, хоч повільно, але прокидається. Добре, що вони нарешті приходять до тями. У Грузії люди – воїни. Всі грузини, які могли взяти до рук зброю, вже в Україні. Я маю на увазі те, що ніхто не хоче війни. Хто хоче війни? Я не хочу бути тут і воювати. У мене було життя, але я усе кинув і приїхав сюди, тому що я повинен. У Грузії зараз погана риторика. Вона йде від нашого проросійського уряду. Політики кажуть: хлопці, хочете війни з Росією? Ні, я не хочу. Але й не хочу бути рабом Росії. Якщо мені доведеться вибирати між тим, чи жити як Білорусь у державі-сателіті Росії і війною, я оберу війну. Краще я буду битися та помру з честю, ніж потім бути рабом Путіна. Це просто мій менталітет, і я думаю, що більшість грузинів згодні зі мною. Якщо ми говоримо про сміливість, ти якось розказував мені, що ваші позиції почала обстрілювати артилерія. Грузини не захотіли ховатися, бо тільки вийшли на перекур. Не хотіли переривати цей процес. Я трохи втратив відчуття страху. Це погано. Багато людей говорять: я не боюся. І це погано. Це означає, що ти дурний. Страх допомагає вижити. Страх – це добре. Я помітив, що я начебто звик до війни, і тепер йду на необдуманий ризик. Я можу проводити операції без каски та бронежилета. Це сповільнює мене. Ви знаєте, я просто викидаю свій шолом, можу йти майже голим на операції. Це ненормально. Це нерозумно, тому що я втратив відчуття страху, і таких грузин багато. Західні командири можуть планувати операції 5 днів, і потім, якщо їм щось не подобається, вони можуть перервати місію. Більшість грузинів у легіоні були такі: добре, нам байдуже, кого нам потрібно вбити? Давай просто підемо і вб'ємо, нам байдуже. У цьому сенсі ми дуже схожі на вас. І це одна з найбільших проблем, які ми мали між українським командуванням і західним. Ми просто по-різному плануємо. Українці більш прямі, йдуть в атаку майже без планування. Як ми проводимо операції? Приходить командир, каже: так, хлопці, їдемо. Куди? Приблизно 20 кілометрів звідси. Ми кажемо: поїхали. Росія робить так само. Натівські командири планують операцію 3 дні.
2 дні навчання, потім 1 день відпочинку, і тоді ми йдемо. Але це займає час, тому треба знайти золоту середину, щоб поєднати ці дві школи. Якщо ви теж милуєтеся статистикою Генштаба з кількістю хороших росіян, то це повідомлення саме до вас. Давайте трішки задонатимо хлопцям, які це роблять. Це пацани із Нацгвардії, там мій друг та колега Максим Опанасюк. Зараз їм треба мікроавтобус, схема простенька, ми їм кидаємо гроші, а вони нам покращують росіян. Росія хоче окупувати багато українських міст. На Сході ми бачили, як росіяни місяцями захоплювали Лисичанськ, Сєвєродонецьк, але ми бачили і контрнаступ України. Як ЗСУ так швидко забирають назад свої території? На це є багато причин. Я був і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську. І вони дуже довго ці міста брали. Чому? Бо ми боролися за кожен сантиметр землі. Як вони так швидко втратили Харківщину? Це називається демонстрацією сили. Україна протягом 5 місяців запевняла усіх, що ми візьмемо південь. Південь, південь, постійно це повторювали. І росіяни в це повірили. Вони перекинули багато своїх військ на південь, а схід залишили майже оголеним. Вони не думали, що ми зможемо атакувати на 2 фронтах одночасно. От вони і прогавили Харківщину. Коли по них вдарили сучасними дронами, Хаймарс і усім іншим, вони просто кинули все і втікли. Вони лишили 240 танків за останні 3 дні, які повністю на ходу. Вони просто з них вистрибують і тікають, тому що в них немає мотивації боротися. Навіщо їм тут битися? Вони не хочуть бути тут. Їм кажуть, ти підеш, або ми тебе посадимо у в'язницю, або депортуємо вашу сім'ю. Це армія рабів, вони тут не з власної волі. Може, з волі Кадирова. Вони маніяки, які роблять це за гроші, як, наприклад, вагнерівці. Є ще середньостатистичний російський Ванька. 18-річний хлопець, якого просто притягнули за вухо, якому сказали «йди вмирати». Він не вміє воювати, він має нікчемне обладнання, йому холодно, він нещасний. І він повинен битися зі мною, хлопцем, який хоче бути тут, який заплатив за своє спорядження усе зі своєї кишені, щоб бути тут і боронити Україну. Різниця в мотивації величезна. Кожного разу, коли ми беремо полонених, вони не хочуть бути тут. Але знову ж таки, ви завжди будете дізнаватися про нелюдів, які скоювали злочини, як у Бучі. Але їх, я думаю, ми майже усіх їх убили. Усіх виродків, що там були. Те, що залишилося на Сході, це просто сміття. І це лише питання часу, коли ми виженемо їх зі Сходу України. Маю на увазі наших хлопців, які нещодавно вже заходили у Донецький аеропорт. Ми були там уперше за 8 років. Найголовніше, щоб ми зберегли імпульс до того, як випаде сніг. Адже цього чекають росіяни. Вони хочуть холоду, тому що коли буде сніг, буде важко рухатися. Транспорт не зможе їхати так само швидко. Піхота сповільниться, коли доведеться йти вперед, а снігу по коліно. Тому до активної зими ми маємо повернути якомога більше міст. Зима – це краще для нас чи для росіян? Нікола Макіавеллі сказав, для перемоги у війні потрібні 3 команди. Гроші, гроші і ще раз гроші. Вони не мають багато грошей, бо вони закінчуються. У нас достатньо ресурсів завдяки ленд-лізу. Ми можемо використовувати 2 різні стратегії. Перша – ми можемо тягнути війну якомога довше за Росію і чекати, поки вона розвалиться. Можемо затягнути це на 3 роки, і Росія просто помре від голоду, бо вони ні з ким не торгують. Або можемо виграти війну дуже швидко, якщо Захід нарешті наважиться на відправку всього необхідного обладнання. Більше Хаймарс, більше дронів і таке інше. Ми можемо закінчити війну за 2 місяці, але взимку сумніваюся, бо зима дуже сповільнює. І я дуже хотів би завершити це все за кілька місяців і просто повернути Крим. Це для мене перемога, повернення усієї української території, яку забрала Росія, а не просто повернутися до кордонів 24 лютого. Мені потрібно побачити повне відновлення України, тому що коли це станеться, росіяни розірвуть Путіна. Це буде кінець Росії.
Наскільки реально військовим шляхом повернути Донецьк, Луганськ, Крим? Цілком реально, поки європейські союзники мають на це сміливість, ви бачите французів і німців, вони тягнуть кота за яйця, тому що наближається зима і згадують за російський газ. Думаю, вони спробують взимку підштовхнути Україну на поганий мир. Я зустрічався із Зеленським і не сумніваюся, що він має яйця розміром з цю кляту планету, клянусь Богом. Я ніколи не бачив такого сміливого хлопця. Він приїхав до нас у Лисичанську підняти бойовий дух, роздати медалі. Ти бачив його? Так, я був там, і він прийшов до нас. Це була типу штаб-квартира, але ця будівля була під обстрілами, коли він увійшов. Він взагалі не реагував, коли снаряди почали бити по будівлі. Вона аж загорілася, а у нього жодної реакції. Шановні присутні, маю велику честь бути тут, бути поруч з вами, з реальними героями нашої держави, України, з героями війни, завдяки яким у нас є і точно буде наша земля і наша держава. Я просто не знаю, просто ніякої реакції. Він фотографувався з нами, наче зі знайомими хлопцями. Це було таке підняття морального духу. Я ніколи не бачив ні президента, ні когось із уряду, щоб вони приїжджали на лінію фронту. Буквально лінія фронту була за 3 кілометри від місця, звідки він прибув. Там серйозно бомбили. Ніхто цього не робив. Чорт, коли ти іноземець і бачиш президента прямо перед собою, який не тікає в Америку чи Європу, він на передовій тисне тобі руку, роздає медалі, фотографується та каже нам: «Давайте, хлопці». Це найкраща мотивація, правда ж? Так, я думаю, що він буде продовжувати битися, поки ми не повернемо усю Україну. Бо інакше навіщо ми боремося, якщо ми не повернемо усе назад? Зараз є шанс. Тепер у нас є зброя, тепер у нас є жива сила, тепер у нас є інтелект і підтримка усього світу. Тож зараз є шанс повернути усе назад. Якщо говорити про схід України, ми маємо сили деокупувати цю територію? У нас є західна артилерія, яка стріляє далі, ніж російська. Ми по ним стріляємо, а вони інколи не можуть відповісти, бо не дострілюють. Коли буде тікати піхота, то місцеві сепаратисти без Росії – ніщо. Вони не бійці, вони не солдати, це не армія. Без російської підтримки вони одразу повтікають. До настання справжньої зими у нас є шанс повернути більшу частину Донецька. Це можливо. Звісно, я не сиджу у генеральському штабі і не бачу усього, але моя картинка війни саме така. Це те, що я бачу. Так, бачу, що відео ви дивитесь, але не всі з вас підписалися. Будь ласка, виправіть це прямо зараз. І не забувайте поставити дзвіночок. До речі, дуже класна штука, аби не пропускати наші наступні ролики. Дзвіночки поставило лише, скільки? 20% з усіх підписників. Це дуже мало, тому виправляйтеся прямо зараз. А ще не забувайте, що у нас є Patreon, там будуть відоси і фрагменти, яких не буде в основному Ютубі. Тому переходьте на Patreon, там дуже багато всього цікавого. Можеш сказати мені як солдат, яка зброя зараз Україні необхідна? Більше хаймарсів. Справа в дальніх дистанціях. Україна має більше рівнин. У Грузії у нас там все в горах і лісах. Там був би зовсім інший тип війни. В Україні відкриті поля, і ворог прострілює нас на 40 кілометрів. Нам потрібно щось, що може прострілювати їх на 60 кілометрів. Ми краще навчені, краще оснащені, краще мотивовані. Так що в прямих перестрілках у них немає шансів. Єдине, чим вони нас перевершили у Сєвєродонецьку, це артилерія. Але тепер ми маємо в цьому перевагу. Тож нам треба більше хаймарс. Потрібно принаймні ще 100 одиниць з моїх розрахунків. Ще 100 хаймарсів виграють цю війну. Розкажи, будь ласка, як Хаймарс поміняли хід цієї війни, тому що про цю систему говорять дуже багато. Це повністю змінило хід війни. Якби ми отримали Хаймарс трохи раніше, то ми б ніколи не віддали Сєвєродонецьк. Там ми були майже без артилерійської підтримки. Росіяни просто руйнували будівлі. Вони бомбили наші позиції і своїх хлопців били теж.
Їм було байдуже кого вбивати. Їм начхати на своїх бійців. Зараз вони не можуть використовувати свою артилерію так, як раніше, тому що Хаймарс далі стріляє. У них немає шансів у чесній боротьбі. Вони не бажають захищатися, вони тікають. У них в тилу кадирівці стоять і розстрілюють дезертирів. Вони не мають мотивації, вони швидше застрелять своїх офіцерів і дезертують, ніж боротися з кимось подібним до мене. Мотивація вирішує багато. Що ти бачив у Сєвєродонецьку? Тому що говорять, що це справжнє пекло. Порівняно з Мощуном – ні. Ми втратили багато хороших людей там, але це просто частина війни. Але загалом, враховуючи ресурси, що у нас були в наявності, ми добре там попрацювали. Іноземний легіон туди відправили, коли 70% міста вже були взяті ворогом. Нам вдалося їх трохи відсунути, частину орків взяти у полон. Я взяв 2 особисто. Але в той момент нас оточили, бо наша артилерія не могла до них добити, а вони легко до нас діставали. Тож нас оточили, ми повинні були піти, інакше ми б повторили долю Азовсталі. Але зараз хлопці вже не так далеко від Лисичанську. Тепер нам потрібно просто перетнути річку і все. Ми в Сєвєродонецьку. Зараз у нас буде класна артилерія, а у них ні. Ми можемо взяти Сєвєродонецьк за тиждень, навіть менше. Щоразу, коли ми знищуємо їхній командний пункт, вони просто кидають все до чортової матері і тікають. Так що ми дійсно можемо повернути собі Сєвєродонецьк. Поки у нас є підтримка Хаймарс і авіація. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте його вподобати і напишіть в коментарі, як вам цей матеріал. До речі, 30 листопада буде рік моєму каналу. Хотілося б від вас почути невеличкі привітання. Напишіть у коменти, як вам канал, який випуск сподобався найбільше, а що б ви хотіли змінити. І, до речі, це ще не все. Ми закінчуємо, але дивіться наступні ролики. Вони теж круті.